Добрий день, друзі. Дмитро Разумков оголосив, що він буде невдовзі головою Верховної Ради, бо його партія висуває на цю посаду. Зрештою, вони мають більшість, понад 250 депутатів, мають право брати кого хочуть. Чи є це проблема? Абсолютно немає проблем. А чому ж поширюється теза про узурпацію влади? Ну, це середовище, наближене до колишнього штабу Петра Порошенка. Ну, очевидно, що зацікавлене в повній дискредитації нової влади. Самої узурпації влади лише через те, що одна партія матиме посаду президента, більш в Верховній Раді, і уряд немає. Бо якщо це все відбувається по закону і по традиціях, оце спробуйте вловити нюанс, то в принципі все нормально. А що ж може бути ненормально? Ненормально – це коли порушуються процедури. Я про це вже неодноразово говорив. Наприклад, неконституційна, незаконна процедура по призначенню голів обласних адміністрацій, коли їх готують раніше адміністрації президента, кандидатуру потім тепер в офісі президента, спускають в Кабмін і там лише формально ставлять галочку і переадресовують знову в тепер офіс президента. Це не конституційна процедура, бо в Конституції чітко зазначено, хто і як має подавати ці кандидатури. Кабінет міністрів, а лише затверджувати президента. Але за попередніх президентів цього не було, і громадські журналісти не говорили про узурпацію влади. Хоча це було порушення конституційної процедури. Неформально, ось підступно, таємно готувалися, але всі мовчали. Це раз. Другий момент. Більшість Верховної Ради може обрати свою голову Верховної Ради. Тут без проблем. Чи є це узурпація? Ні. А що є узурпація? А от узурпація, коли опозиції не надається жодного представництва. Це можна зробити по закону, бо ніде не прописано, що опозиції потрібно надавати представництво в президії, представництво, керівництво в якихось комітетах. По закону ж цього нема. От саме тому я, якщо зауважила, зазначив ще традицію. Існує демократична традиція в більшості європейських країн, практика, не обов'язково вона затверджена законодавчим рівнем, представництво опозиції. Так от, унікальна ситуація. Коли, ну я колись був депутатом, якщо ви знаєте, там давно, 5 років тому, і на той момент ми перебували, ну, досить довгий час, в опозиції до режиму Януковича, з ним боролися. Ну, в дуже жорсткий спосіб, наприклад, та, знаєте, я там трус мозку отримав. Але режим Януковича, як це не дивно, залишав за опозицією можливість очолювати комітети Верховної Ради. Тобто при всьому тому, що ми боролися з цим режимом, але у нас, як у опозиції, були кілька комітетів, майже половина, які могли очолювати опозиціонери. Натомість, коли ми прийшли до влади, да, верніше, не ми, на Майдані, ми думали, що ми прийшли до влади, люди, які були на Майдані, а насправді ми привели кілька керівників політичних партій до влади, і от вони тоді демократичною традицією вони знехтували. Опозицію, яку нам не подобалось, проти якої ми боролися, коли вона була при владі, не захотіли їм давати оцій опозиції керівництва в комітетах. Так от це відбувалося узурпація, як це не дивно. Да? Тобто всі ж називають там демократичні сили перемогли на Майдані. А от виявляється, що за процедурою не дуже. Так от, якщо зараз партія «Слуга народу» поставить свого керівника Верховної Ради, це нормально. Це їхнє право як більшості. А от якщо вона не дасть представництво, тобто позиції, тобто очолити, можливість очолити комітети і представництво президії. Оце можна трактувати якраз як узурпація. Хоча з формальної точки зору це ніде не прописано в законодавстві. Але це якраз і можна трактувати як узурпацію. От те, що робили постмайданівські сили в попередній каденції Верховної Ради, до речі, за що, я думаю, це один був з аргументів, чому, власне, ну, суспільство відмовилось від їхньої підтримки в більшості своїй. Отже, нормою демократії буде, якщо буде представництво опозиції, подобається нам опозиція, не подобається, в керівництві комітетів і в президії Верховної Ради. А тепер переходимо до конкретики, яка от, може з нами зіграти злий жарт, ну, принаймні от з тими, хто дотримується таких же поглядів, як я.
Отже, ми дійшли до того, що от половина комітетів, наприклад, згідно там традиції, усталені не один-два комітети, а половина комітетів бажано, та повинні бути віддані опозиції. Таких опозиційних фракцій зараз 4 з 5. І має бути представництво в президії. Окрім Разумкова, який оголосив, що він буде балотуватися на посаду, ну і швидше за все переможе на посаду голови Верховної Ради, вони озвучили також, що ще представник «Слуги народу» Руслан Стефанчук буде першим віце-спікером, тобто першим заступником голови Верховної Ради. Теж у них є голоси. Але у них є голоси і для того, щоб третю позицію взяти. Ну, ще одного заступника. А якщо вони не займатимуть, що швидше вже все, я сподіваюся, вони віддадуть опозицію. Опозиційних фракцій 4. Я уявляти навіть не хочу, що це буде Віктор Медведчук в якості заступника голови Верховної Ради, що він буде сидіти в президії. З його політичними хвостами, починаючи від Радянського Союзу, да, і справа Стуса, і завершуючи його нинішніми там стосунками, взаємостосунками із Путіним і Порошенком. Я не хочу бачити персонально цю людину в президії. А теоретично, демократично у нього така можливість і право є, адже фракція «Опозиційна платформа за життя» отримала друге місце після «Слуги народу». Ну, от вони використали підтримку, ну, дуже значної частини українських виборців, наших з вами співгромадян. Що робити в цій ситуації? Між застереженням демократії та і небажанням, ну, от, моїм персонально, вашим сподіваюсь, та, бачити таку особу, як Медведчук в керівництві української держави, бо президія Верховної Ради теж керівництво української держави. Ну, тут дарую «Слузі народу», бо у них є більшість Верховної Ради, вони можуть самі обрати. І інші опозиції, не ці проросійські, яка є там фракція «Опозиційна платформа за життя», от я дарую трьом іншим фракціям пораду. От такий мій внесок доброї волі до вас. Я пропоную, щоб ці три фракції, називаю «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос», сіли за один стіл, круглий стіл, і висунули узгодженого кандидата. Важко? Важко. Але якщо є мета не допустити Медведчука, ну невже ви, друзі, не спроможні сісти? У мене різні взаємостосунки з керівництвами цих трьох фракцій. З кимось дружні, з кимось нейтральні, з кимось дуже погані, як з Порошенком. Та? Тобто, ну, я би його критикував всі 5 років. Але попри все, я вважаю, що три ці фракції повинні були б сісти. Чому я кажу, що вони були б сісти за один круглий стіл переговорів? А тому що з формальної точки зору у цих трьох фракцій разом більше голосів, аніж «Опозиційна платформа за життя». І якщо вони висувають єдиного спільного кандидата, то відповідно вони могли б претендувати як умовно об'єднана, хоча б точково для конкретної цієї мети опозиція, не проросійська, та, не знаю назвати там проєвропейська чи демократична, теж важко, тому що тут далеко не всі, хто говорять про Європу і про демократію, такими є, але ну, принаймні не проросійська точно. От, щоб обрали між собою кандидата і запропонували «Слузі народу», який має голоси на все, цю людину обрати до президії Верховної Ради. Як вам такий варіант? Ну, мені здається, що це був кращий варіант, аніж бачити Медведчука в президії. І кращий, звичайно, теж варіант, аніж щоб лише «Слуга народу» мала трьох представників в президії Верховної Ради. Бо і то ненормальний варіант. Один є порушення демократичних процедур, а інший – це надавання голосу, ну, явно проросійській такій, навіть не силі, а персоні, яким є особисто Медведчук. Тому от мій вам дарунок, друзі з «Слуги народу», бо
Або, ну, не, друзі, це занадто сказано, да? Ну, скажімо так, як мій дарунок, я, як найбільше депутатській фракції. Обговоріть між собою, подумайте. Я думаю, що це вихід з цієї колізії, і це було би на користь і українській демократії, і загалом для України. Ну, а разом ми з вами, пам'ятаєте, побачимось на презентації книги «Трансформація української національної ідеї» 13 серпня, 18.00 в Українському домі. Ну, а загалом щоденно можете підписуватись на цей YouTube-канал. Побачимось.